Це Євген Смариковський, хірург Ужгородської міської лікарні, розповідь якого про нестачу засобів захисту та роботу під час епідемії коронавірусу сколихнула громадськість. Аби з'ясувати, чи дійсно це так, знімальна група зустрілася з лікарем відразу після чергування 8 квітня. На жаль, від початку введення карантину, я можу сказати по нашому відділенню, це було видано 10 окулярів не на весь персонал. Тобі ж ургентні хірурги передають ці окуляри один другому по зміні, обробляють дезрощеним, і це вже немає засобів індивідуального захисту. Спочатку карантину видано 8 маск респіраторного типу, опять же, на всіх, на весь персонал нашого хірургічного відділення. І видаються одноразові маски, але це від початку карантину мені особисто було видано 10 масок. Пан Євген каже, 10 масок потрібно на добу, а отримав стільки від початку карантину, а це може місяць. Тому шукає і купляє засоби захисту за свій кошт, аби вберегти себе і родину. Достатньої кількості одноразових рукавичок немає. Мити і обробляти антисептиками одноразові рукавиці – це дурниця. Після того рукавиці починають липнути і взагалі це є одноразові. На жаль, достойного рівня захисту немає. Про одноразові халати говорили, що вони є захисні, але поки що в лікарні ні в кого я не бачу, що є захисні халати. І нам не дали, у нас немає. Складується така ситуація, що у нас багатопрофільна лікарня, і ми несемо цілодобову ургенцію, надаємо допомогу. Це і кардіологічні, неврологічні, хірургічні, травматологічні хворі. Поток хворих зменшився в рази однозначно, але хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід. По засобах масової інформації ти читаєш, що якби ми готові до цієї напасті, але по факту цього немає. Я спілкуюся і з працівниками онкодиспансера, де лікарі так само через інтернет замовляли маски респіраторного типу, купляли собі. І у нас є у лікарні лікарі, які так само закупляють через інтернет. Чиновники звітують про забезпечення та готовність до епідемії коронавірусу у краї та місті Ужгород, зокрема, адже регулярно виділяють на це кошти. До прикладу, з бюджету Ужгорода майже 11,5 мільйонів гривень додатково направили на медицину 17 березня. На сайті Ужгородської міськради управління охорони здоров'я інформує містян, на що пішли ці кошти. Так, станом на 9 квітня центральна міська клінічна лікарня має такі засоби захисту: 460 ізоляційних халатів, 250 костюмів біозахисту, 10 680 масок, 170 респіраторів, 15,5 тисяч нестерильних рукавиць, 170 захисних окулярів та 50 щитків. Крім того, на позачерговій сесії Ужгородської міськради 9 квітня депутати виділили ще кошти медзакладам міста. 2-3 мільйони ми виділили нашим медичним закладам. В першу чергу ми виділили кошти додаткові для підтримки наших комунальних медичних закладів. Це міська клінічна лікарня, це пологовий будинок, дитяча лікарня, поліклініка. В першу чергу ці кошти підуть на закупівлю дезінфікуючих засобів, масок, халатів і таке інше. Тому що сьогодні медики самі, це ті люди, які на передовій боротьбі з цією інфекцією COVID-19. Понад 1 371 000 гривень виділили депутати саме на міську центральну клінічну лікарню. Також чимало благодійників і меценатів регулярно передають допомогу медперсоналу лікарні. До прикладу, Ужгородець відзвітував на своїй сторінці у Фейсбук про передачу 250 респіраторів медикам міста. З них 100 штук отримала саме Ужгородська міська клінічна лікарня. І це не єдиний приклад допомоги. Головний лікар Ужгородської клінічної лікарні спростував інформацію про нестачу засобів захисту у персоналу закладу, вислав для підтвердження фото. Є у нас маски, є у нас одноразові костюми. Просто треба, щоб коли лікар спускається вниз у прийомний покой, щоб він то одівав на себе. В відділенні він ходить одним, але якщо є поступає ургентний хворий, ми ж не знаємо, кого привозять. Щоб він одівав маску, костюм і защитний шльопчик. Я вам зараз кину фотографію, чому як у прийомному відділенні то працює. Медики, не маючи надійного захисту, просто бояться йти на роботу, адже щоденно контактують з хворими з підозрою, бо які потенційно можуть бути носіями коронавірусу. За таких обставин незабаром просто нікому буде працювати у лікарнях. В контакті є багато персоналу, як середній персонал, так і лікарі, так і лабораторія, і рентген-лаборанти, приймальне відділення. Задіяні багато медичного персоналу, які є потенційно контактні. На жаль, так сталося, що вже в лікаря і медсестри діагностовано інфікування. І я не впевнений, що це тільки ті пацієнти, які виявлені. Тому що є підозрілі хворі, яких ми щоденно скеровуємо. Ну,
Ми – це приймальне відділення. І вони повертаються знову до нас. Євген Смариковський каже, повертаються хворі з підозрою на коронавірус, оскільки їм роблять цитотести, а не ПЛР-діагностику. Тож чому так мало роблять ПЛР-тестів, як, наприклад, у Мукачівській ЦРЛ, і далеко не у всіх підозрілих випадках наразі не зрозуміло. У нас, щоб зробити ПЛР-діагностику, це, ну, я можу порівняти, як взяти кредит. Це дуже важка процедура. От у нас у відділенні була хвора з панкреатитом, в якої ми діагностували двобічну пневмонію. Ми зробили цитотест, цитотест негативний. Вона була переведена в пульмонологію, пролежавши 3 доби в хірургії. В пульмонологію знову зробили повторний цитотест. Він теж негативний був. Був викликаний інфекціоніст. Ну, інфекціоніст не вважав за потребу призначати ПЛР-діагностику. Хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід, які направляються в інфекційну лікарню. Ну, чомусь, на жаль, вони не госпіталізовуються в інфекційну лікарню на 1-2 доби для того, щоб провести діагностику, або підтвердити, або зняти цей діагноз. Робляться тільки цитотести, які, як показує вже практика європейська і світова, що вони не завжди достовірними. Цитотести, якщо негативні, ці хворі знову скеруються до нас в приймальне відділення. Якось до прикладу, історія диякона, якого 2 тижні лікували в пульмонології, а потім діагностували COVID-19. За цей час невідомо, скількох він заразив, бо офіційні дані лише 2. Пан Євген каже, таких підозрілих хворих чи не щодня направляють в інфекційне відділення, але їх повертають знову до міської лікарні тільки з результатами цитотестів. Ця виявляємість уже потенційних хворих, вона насторожує всіх медичних працівників. Да, люди йдуть на роботу, відпрацьовують свої чергування, але це вже не той настрой. Люди бояться, люди старають уникати один одного, менше контактувати. Головний лікар обласної інфекційної лікарні роз'яснив, у яких випадках приймають до себе хворих і чим керуються. Паніка не тільки в населенні, є паніка у деяких лікарів. Ну, але ж з цією інфекцією ніхто не працював. Це, що бояться, то правильно, але боятися треба розумно. Да? В цьому наказі 722-му чітко розписано, що має робити лікар, коли виявить такого хворого, кого треба тримати на домашній ізоляції, і правила домашньої ізоляції розписані, і кого треба госпіталізувати. Там все чітко написано. Ми чого всіх не беремо? Та не беремо, бо більшість випадків вони не підлягають госпіталізації. Якщо ми всіх будемо ложити, то у нас вже місця скоро не буде. Михайло Поляк каже, у першу чергу мають брати важких хворих, які потребують інсталяції кисню, реанімаційного відділення тощо. І якщо прийматимуть у лікарню легких хворих, то куди важких будуть класти? З цим мають справлятися на дільницях, мають справлятися у районних лікарнях. Особливо є опорні лікарні, де там розписано, які у нас на Закарпатті опорні лікарні. І вони мають виконувати свою функцію. Розумієте, бо ми ніяк не справимося одні на цілу область із тією кількістю хворих, які вже є на сьогодні, а їх буде тільки збільшуватися зараз. Аби розставити усі крапки над «і», зустрічаємо Євгена Смариковського наступного чергування 10 квітня. Далі пряма мова. Мені видали одноразовий халат. Ну, якщо взяти папірусний одноразовий халат на цілу добу, ну, це, як би я мав, засіб захисту, одноразова шапочка, бахіл, респіратор, захист екранний для обличчя, окуляри, рукавиць в достатній кількості. Ну, якщо порівняти із попередніми чергуваннями, то це різкий і величезний крок вперед. Колега, який передавав мені зміну, так само казав, що такий належний захист, ну, умовно належний, але вже от в нього так само був. Кілька разів піднімав це питання, що немає достатнього належного захисту, але нічого не робилося. І чомусь, коли це набуло масштабу резонанса поширення, ну, тоді раз і з'явилося всього. Але тримаючи до гіршого, можна не зберегти персонал і нікому буде робити. Варто додати, обіцяної президентом Володимиром Зеленським надбавки до зарплати медики Ужгородської міської лікарні поки не отримали, а от з міського бюджету доплата надійшла, за що вдячні. Найвеликий висновок – це потрібно берегти медичний персонал.
лікарів, медсестер, санітарочок, які і так мають величезний страх, ідучи зараз на ті чергування. Ну, це видно і по кулуарних розмовах. Ну, люди бояться говорити відкрито в основному, тому що, ну, людьми керує страх. Але зараз ними керує ще більший страх. Страх захворіти, принести щось в свої родини, невизначеності, що буде завтра.